Знайомтесь, це шестирічна Софійка Опанасюк. Вона ходить у перший клас. Найбільше зі шкільних предметів дівчинка полюбляє фізкультуру та малювання. Та малює не лише на уроках. Дівчинка відвідає гурток, а ще займається улюбленою справою вдома. Нині розмальовує принцесу. Та не художницею мріє стати Софійка. Я хочу бути співачкою. Я слухаю пісню, вчуся. Творча Софійка ще доволі сором'язлива, однак же має свої обов'язки у родині – доглядати за домашніми улюбленцями, про яких і розповідає. Попугай і хом'як. Хом'як один остався, бо мій кіт з'їв два. Софійка понад усе мріє під ялинкою знайти планшет. А от її менший братик, п'ятирічний Артемко, захоплюється іграшковими роботами вже щонайменше останні 2 роки. Відтак і мріє про таку іграшку. Його саме найулюбленіша іграшка – це є робот. І він от дивиться навіть якісь мультики, він там дивиться якісь Бамблбі, ще щось. І от хоче, от кожен раз він хоче якогось от того. А якби йому дуже подобаються різні роботи, от таке в нього цікаве захоплення. Роботи на питону, розкладати машину. Так, щоб складався в машинку і розкладався. Та є в родині у Панасюків ще 2 діток, які нині відпочивають за кордоном. Найстарша доня Героя України – 13-річна Ангелінка, яка вже має доволі дорослу мрію. Ну, найбільша її мрія – це ось в нас побудувався будинок, це найбільша її мрія – це переїхати в свій дім і мати свою власну кімнату, де вона зможе навчатись гарно, якби, і тихо, і спокійно, щоб її ніхто не заважав. Ось. Ну, але якби, на Різдво вона б хотіла для тенісу, набір для тенісу, ракетки із тенісним м'ячиком. Натомість 9-річний Ілюша любить майструвати кораблики. Він повна протилежність спритній і активній старшій сестричці. Ілюша в нас тихий, спокійний, і от йому подобається складати лего, складати пазли, щось читати. Він нас дуже багато читає, потім мені розказує: мама, а ви знаєте, там я от те-то прочитав, там от історію він дуже сильно любить. Ну от його мрія – конструктор лего. Щоб здійснити мрії 4 діток Героя Небесної Сотні, необхідно планшет, ракетки для настільного тенісу, конструктор лего та робот на радіокеруванні. А ще уся родина була б вдячна, якби їм допомогли із меблями, адже переїзд у новий будинок затягується саме через це. Якщо ви хочете втілити мрії родини Опанасюків, шукайте інформацію, як це зробити на сайтах телеканалу «Рівне-1» та «Палацу дітей та молоді». Робімо разом добро на Різдво. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.